Я дуже любив читати Буковський, незважаючи на те, що в сучасному контексті Буковський може сприйматися як сексист, расист, гомофоб, аб'юзер і багато всього іншого. Свою літературу він створював в 60-х в Америці, і це був період сексуальної революції, тому вся ця відвертість, вона була притаманною йому так точно, і мені здається, американському середовищу теж, оскільки він був популярним письменником на той період. Другий письменник, соромно, але читаю, я би це так назвав, це Бекбедер чи Бекбедер. В якийсь період я був захоплений його манерою писати, виписувати страждання свої, і здавалося мені тоді, що це щось класне, велике і так далі. Зараз мені цікаво дивитися на ці історії, маючи там вже немалий терапевтичний досвід за спиною. Цікаво дивитися на це як на роботу з травмою і як на поламаність, і з цієї призми оцінювати його письменницький талант і не бачити насправді там таланту, а бачити більше графоманії. А якщо говорити про те, від чого я прям кайфую, як від книжок, не так давно я купив дві книги рідної мови видавництва. Це перша «Карлсон», а друга «Пепі Довга Панчоха». І зараз я вечорами, от в мене є слот 20 хвилин перед сном, я зараз перечитую «Пепі Довгу Панчоху» про найсильнішу дівчинку в світі, мама якої була ангелом, а тато – негритянським королем. Я кайфую від цього, я маю змогу якби ширше і більше, з більшою оптикою подивитися на ці книжки, тому що я читав їх останні років 10 тому, і зараз це прям кайф для мене. Мені здається, «Непрості» Тараса Прохаська є якраз для мене такою книгою. Мені здається, що ця книга не пролунала так масштабно, як могла б. Тому що сама історія написана так, як більше ніхто в українській літературі не пише. І для мене вона є дуже кінематографічною. Я пам'ятаю епізод на мосту, коли собака скаче на дівчину, здається, а хтось там розчерком пера відтинає її голову, і це просто настільки кінематографічно зроблено, що я досі бачу цю картинку в себе перед очима. Мені здається, що загітувати дорослу дитину читати вже доволі складно. Дитину треба спочатку якби пояснювати, чому читати кайфово, а потім робити так, щоб вона сама отримувала від цього, починала отримувати від цього задоволення. Тому що дитина, яка просто звикла жити в діджитал-світі, раптово, коли отримує книжку, вона розгублюється, мабуть, тому що там нічого не натискається, нічого не вилітає. Мабуть, я би швидше робив читання спочатку як частину якби взаємин з батьками, а потім дав би дитині таку книгу, від якої вона б могла точно кайфанути. І мені здається, що цей кайф самостійного читання є визначальним в тому, чи буде дитина читати чи ні. Якщо його не буде, то дитина, ймовірно, матиме проблеми з любов'ю до читання. Я думаю, що це продовження книг Олександра Малентьєвича Волкова. Перші дві книжки «Чарівник смарагдового міста» і «Урфін Джюс і його дерев'яні солдати» мені прочитала мама, а третю і четверту частину «Сім підземних королів» і «Вогняний бог Хмаранів» я вже обирав самостійно. Вони просто в мене були вдома, мама мене цими першими двома книжками зацікавила, і цю я вже взяв з полички самостійно. Чомусь я згадую Крістофера Робіна з «Вінні-Пуха». Мені здається, що він був в тому світі реформатором і таким хорошим, чуйним персонажем. Мені здається, що з нього би міг вийти хороший політик. Перша книга – це «Тарас Прохасько, так, але». Він мені близький, тому що він з Франика, я з Франика, і його ботанічний, я би так сказав, такий мікроскоп, погляд письменницький дуже резонує. Він помічає багато якихось дрібних абсолютно речей, прохідних для всіх інших, але через них він вимальовує дуже круту коротку прозу. І за цю книгу Тарас Прохасько отримав Шевченківську премію. Друга книга для мене теж знакова, це «Теодор з Васюківки», Всеволода Нестайка. І мені здається, що це книжка, яка сформулювала мою мету стати письменником. Я прочитав її і я подумав, типу, круто, я колись теж напишу книжку, і мені здається, навіть фантазував про те, яким може бути сюжет. Вона аграрна цілком, вона дуже наближена до землі, хлопці там збирають кавуни, їхні батьки працюють в полі, і мені це теж дуже сильно резонує внутрішньо, бо я теж, знову ж таки, з Франика, і все це в моєму житті було. А третя книга – це Річард Фленіган «Вузька стежка на далеку північ».
Це історія про війну, і мене зачарувала сама манера розповіді. Не героїчна абсолютно, не епічна абсолютно, і жах в ній доведений до абсурду, і через це він є просто реальністю, в якій живуть герої, тому це не видається жахом. Це, мабуть, те, що мене вразило найбільше, що про війну можна розповідати ось так. І всі ці нутрощі, кров і так далі стають частиною контексту настільки, що ти просто перестаєш їх помічати.